І зараз буду спілкуватися з Софією Фединою, народна депутатка від Європейської солідарності. Софія, рада бачити. Доброго вечора. Не знаю, чи чули ви Андрія Реву, але дійсно дійсно, у нас дуже мало зараз такого критичного ставлення до влади. Ми зосереджені на питаннях війни, на питаннях того, що відбувається на фронті, як Збройні Сили України воюють, як це все відбувається. От, і ніби якось аж незручно зараз нам критикувати уряд, бо треба ж бути єдиною командою всім. А коли вже можна починати? Питання дивіться, тут треба розрізняти кілька важливих речей. Одна сторона – це є єдність заради перемоги країни, але єдність якраз передбачає говорити правду про проблеми задля того, щоб якнайшвидше їх вирішувати. А якщо тільки брехати, що все добре, і промивати людям мізки на монополізованих каналах, за державні кошти фінансується, по суті, реклама Офісу Президента, ну тут же ж немає ніякої єдності. І давайте будемо щирі також, від Офісу Президента і команди «Слуг народу» єдності не було. Тому що вони, по суті, вже на другий місяць повномасштабного вторгнення тільки то й робили, що підспудними методами закривали канали, мочили, перепрошую за сленг, президента Порошенка, зневажали всіх, хто допомагає. Тобто оцих от дуже багато моментів. Я особисто вважаю, тобто я категорично не погоджуюся з тезою, що завершиться війна, тоді будемо вирішувати проблеми. Якраз заради того, щоб завершити війну українською перемогою, про проблеми треба говорити щиро вже і негайно. І разом тоді єдиною командою ставати до вирішення цих проблем. А де ви можете говорити про ці проблеми? Ви уявляєте себе в форматі єдиного інформаційного марафону як спікер цього ефіру? Ви знаєте, чисто концептуально уявляю, тільки за цей час жодного разу не вдавалося включатися. В телеканал «Рада» аж один раз включалася, і то з трансляцією тільки на YouTube-каналі, а не в слоті якогось марафону. Буквально на днях моя колега Ніна Южаніна, її запросили в єдиний марафон коментувати законопроєкти, якщо не помиляюся, про компенсацію вартості житла втраченого, і яка взагалі йдеться ситуація, і вона ще не встигла рот відкрити, як з нею вже попрощалися. Тобто, насправді, той формат, який зараз існує, в ньому не зацікавлені почути про реальну проблему. Тому що треба говорити про те, який хороший Єрмак, Кирило Тимошенко, Арестович, Зеленський, надзвичайно, і там всі оці люди довкола. Тому що насправді, коли не включиш, не дай Бог, цей марафон, один із цих персонажів є весь час в ефірі. Тільки мені видається, що в єдиному марафоні мало би говорити про те саме розкрадання гуманітарки. І тут ми згадаємо пана Кирила Тимошенка, нешанованого, який, по суті, скомуніздрив гуманітарну допомогу для власної вигоди. Але чомусь відгрібають волонтери, які за власні кошти тягають машини і передають їх на передову. Але, наприклад, Кирило Тимошенко не вважає, що на передовій потрібні позашляховики. Тому спокійнісінько він розсікає про, ну, по новозбудованих дорогах. Тому що на марафоні треба було б говорити про озброєння, про проблеми повітряної оборони, про нестачу окремих видів снарядів, про те, як треба забезпечувати оборону тилу. Ну, але ж нікому це є не цікаво, тому що на дорогах дехто собі красиво заробляє гроші замість того, щоб шукати, винаходити, забезпечувати, купляти установки протиповітряної оборони чи відновлювати зенітно-ракетні установки, якими, наприклад, Південна Корея дуже активно збиває ті чи інші шахіди. А я перепрошую, я на днях була на українсько-білоруському кордоні. Один з потенційних напрямків новітнього, навіть, можливо, вторгнення. І там лежить фантастична асфальтна дорога. Там такий кавалок асфальту величезний, що, ну, направду, не в кожній центральній стратегічній дорозі. Ну, зараз вона, слава Богу, там вже в кількох місцях перерита, замінована. Але просто на хіба було це робити? І ось от про ці речі будуть говорити люди в марафоні. Ну, але ж нам треба прославляти єдину величну команду, яка все робить правильно, і людям розказують, які всі погані, невдячні, не єдині і так далі. А людям треба включати критичне мислення. Нещодавно посла Великої Сімки... Пані Ларисо, я скажу, одностання фраза.
Що я маю надію, що відключення світла дадуть можливість людям відключитися від марафону і нарешті побачити реальність, якою вона є. Нещодавно посли Великої Сімки зустрічалися з представниками цих медіагруп, які представляють єдиний марафон і канал Freedom, здається, він називається російськомовний. От, так, і так, говорили про медіа в Україні. Звісно, з дипломатичністю, яка їм притаманна, вони сказали, що має бути інклюзивність медіа в єдиний марафон, мають бути представлені всі точки зору і всі політичні прошарки в Україні, які є не заборонені, політичні сили, які є не заборонені. Це така от, ну, майже перша ластівка, такий майже перший натяк владі, що щось іде не так з інформаційним простором. Я думаю, що далі буде. І на цьому, якщо не будуть прийняті якісь міри, на цьому наші західні партнери не зупиняться. Ми знаємо, як вони вміють наполягати на тому, як має відбуватися ситуація в країні. Як, я що дуже далі буде? Надію, що це якраз буде розвиватися, цей діалог щодо відновлення мовлення всіх нормальних телеканалів, а не узурпація, по суті, інформаційного простору. Але ж насправді на цій зустрічі було ще цікавіше. Я думаю, що якраз ці цікаві моменти, вони спонукають і наших партнерів з Великої Сімки активніше спонукати нашу владу до адекватного сприйняття реальності. Тому що насправді, наскільки мені відомо, це була не просто зустріч щодо медіа, а що міністр Ткаченко, він, по суті, просив дуже настійливо кошти на єдиний марафон у наших партнерів, аргументуючи, що ця от уніфікація думок це найкраще, що тільки може бути. І коли посли йому натякнули, що так не може бути, і має бути диверсифікація думок, має бути діалог, мають бути представлені абсолютно усі, один із його, я не знаю, чи це заступників, чи учасників просто зустрічі на стороні міністерства, він почав вимагати від послів, щоб вони оприлюднили, скільки грошей вони дають на прямий п'ятий еспресо. Від цього в послів, по суті, було велике здивування. І після цього була оця дуже дипломатична заява на Твіттері. Але справа в тому, що настільки їхня безкарність закриває їм, застилає їм очі, що вони не розуміють, що вони вже перейшли всі можливі лінії. Ну, я якраз є в комітеті гуманітарної та інформаційної політики, на якому розглядається законопроєкт про медіа, який прямо пов'язаний з усіма цими процесами, які зараз відбуваються. І, по суті, законопроєкт про медіа, який слуги подають як супер-ультра-пупер європейський, а це є законопроєкт про ще більшу уніфікацію інформаційного простору, законопроєкт про задержавлення телеканалів та інших медійних ресурсів, але що більше законопроєкт про те, як треба зачистити усе українське з українського медійного простору. І зараз нам це пхають в такий агресивний спосіб, що я от розумію, що от, ну, борзота зашкалює, і ну все одно буде той момент, коли воно дійде певної критичної точки, і буде їх чекає відповідальність за це. Я не чула цієї інформації про те, що запитували, скільки Велика Сімка витрачає на медіаресурс п'ятий еспресо і прямий. Це для мене дійсно здивування. Прямо не знаю. У мене вчора було включення посла Німеччини в Україні в ефір, і ну я не думаю, що ну, я навіть не знаю, це питання навіть не... Ну, я думаю, що дипломати це все одно не будуть коментувати, але ну, це, ну, в кулуарах це дуже широко обговорюється. Зокрема, ну, не можуть п'ятий прямий еспресо працювати без іноземних вливань. Їх точно хтось лобіює і точно хтось фінансує. Вони, ну, бачите, слуги не розуміють, що таке відданість своїй справі, що таке державницька позиція і що таке здатність працювати навіть в певній мірі на шкоду своїм і фінансовим інтересам, можливо, ще якимось, але працювати заради держави, працювати заради вищого національного інтересу. Софія, я хотіла поговорити насправді про історичний виступ Штайнмаєра. Ну, ми вже не встигаємо це зробити, тому що у нас ще є 2 хвилини, насправді, можемо відрефлексувати. Я коротко скажу, треба було, щоб Штайнмаєр приїхав набагато швидше в Україну, і це була величезна дипломатична лажа, коли Зеленський йому заборонив.
заборонив приїжджати. Ну, як ми знаємо, там офіційно, неофіційно. Він мав тоді приїхати в Бучу, і, можливо, би його реакція ще тоді була би такої самої гострої, і, можливо, ми би ті чи інші АРІСТ чи інші САУшки отримали набагато раніше. Важливо, що він заявив, що все набагато страшніше, ніж вони в Німеччині собі можуть уявити. І дуже важливий момент, що вони вирішили, що у них буде побратимська співпраця з українськими містами. Зокрема, наскільки мені відомо, там є 109 пар побратимів, і ці міста будуть включатися у відновлення українських міст. І дуже важливо, що Штайнмаєр так само зголосився, що він буде курувати Чернігівську область, пильнувати, щоб допомогли її відновлювати. Дякувати Богу, цей візит відбувся зараз. Це запізно, але слава Богу, що є. Дякую. Софія Федина, народна депутатка від Європейської солідарності, була з нами на зв'язку.